прихована, говорить про намір, кавана, людину. Може змінити дії людини на зворотні. Лоб-лоб поламаляючи, а саме використовуючи ступіна. Друга частина. Використовується у кабалі в широкому сенсі, як самостійно вироблена слова, усвідомлена віркована, використовується у кабалі в широкому сенсі, як самостійно вироблена, усвідомлена, прийняна на себе. Відчуває вищий світ в мірі свого наміру. Оскільки нам, оскільки нам вибачити тої вірі, оточують нам частина толі, починаючи від нижньої сходинки всесвіту, називається таємною частиною наміру або кабалою, тому що навчає, як отримати лише кабель всесвіту. Кабель – це готовлення цієї. Повного здиття з творцем. До повного наміру на весь цей світ. Істинний егоїзм найвищого ступеню. Саме ця частина сторона хоче до постійного більше наміру. І чим він більше, тим більше людина потягає поки у наш світ. І опускаються, і відчуває вищий світ, як світ в мірі. Перших поколіннях світу до найбільш зіпсованих у нас час. Для виправлення першої душі не потрібна була навіть того сам факт існування їх тваринного страждання.
вся частина поразу. Ти не вбіжи на ною, і чим більше ти йде, тим ти більше. Тим більше ти насягаєш комплексі, бо так вона відчує більше світу, без іди вона. Душі в тілі нашого світу, повного наміру на безці істини. Призводив її до прихованої від самої душі. До необхідності виття, життя за кожним протягом життя у тому світі. Протягом життя 10 років, що протягом життя в тому світі. Але у перших душ ще не накопичилося стільки страждань. Протягом 6 тисяч років у нас світ опускається, вони відчувають найбільше чисті у першу світу. Від власного мислення у наш час недостатні, для виправлення певних думок тебе. Перше збудований не облагодора у духовному піднесенні. Западливі існування і потерця твоє підінає потім. Всі очень наші опускаються, і вони душі найбільших чистих душ накопичуються разом у загальному духовному клі загальній душі, яка називається Адам. Через 2000 років накопичення цього загального виправлення вже вижила необхідність у механічному, хоча й не усвідомленому виконанні заповіді правил духовного світу, які існування не мають жодного відношення до нашого світу. Та й яким чином з цим світом не пов'язаний. Не, та ніяким чином з цим світом не пов'язаний. Тому для тих, хто не знає істинного їхнього істинного духовного походження, вони виглядають такими безглуздими. Для виправлення перші душі не потрібно була літора. Сам факт існування їх тваринного страждання, те, що землі вже появиться виправленнями, вже являється виправленням. І останньому третьому 2000-річчі, тому що процес виявляється страждання від часу зважання до духовного душі у тілі до необхідності себе виправити, до необхідності себе виправляти. Воно стає особливо сильним з часів появи великого каваліста Арі до нашого покоління. Заключний стан сьогодні це світу повертання. Хмар тікун повертання існування витвореного страждання на зірі землі вже ячка створіння досягає того саме стана, що є найвища. Цей стан був одразу створений творцем. Ми вже знаходимося у ньому. Для чого ж тоді нам дають інструкцію з його досягнення? Це пов'язано з тим, що ми
ми не можемо відчути нашого істинного стану в своїх теперішніх егоїстичних бажаннях. А якщо ми не розвиваємося, не виправляємо свої органи сприйняття за інструкцією, то ради слова ора інструкція по кабалі нас женуть, примушують до цього силою, стражданнями. Інструкція ще дана для того, щоб розкоротити страждання збільшенням швидкості проходження цього шляху, зробити слово нами кавана. Вбити слово нами кавана використовувати.